Вітаю вас, Вікторія Сотник. Інформаційний вечір. Гендер в політиці: 87 депутаток проти 337 депутатів. Цьогоріч для Верховної Ради це рекорд. Багато це чи мало і що це змінить у нашій політиці? Про це будемо говорити із нашою гостею. Це Любов Максимович, голова громадської організації Центр жіночої перспективи. Вітаю вас. А вітаю вас так само. Ну, для цього скликання це, ну, взагалі для Верховної Ради України це рекорд, така кількість жінок 20,5%. Ну, звичайно, це це дійсно рекорд, тому що Верховна Рада 27 років назад починала з 2%, тоді 5, тоді 6, а тоді 8 а було минуле скликання, було 12, і це вже ми вважали, що дійсно вже є достатнє представництво, і якщо подивитися за минулі 5 років, такі жінки доказали, що їх 12%, але вони робили дуже багато. А тепер ми маємо 20%. Це говорить про те, що Україна дійсно на шляху євроінтеграції, і виборці розуміють, що не основне, чи це чоловік чи жінка, а головне це фаховість цієї людини. Тобто ви хочете сказати, що ми рухаємося ну, по європейському шляху. Може бути таке в Україні, що буде 50 на 50? Звичайно. І парламент прийняв новий виборчий кодекс, в якому вже є відкриті списки, і квотування 40 на 60. Ми не знаємо, як це буде. Цей закон вступить в силу з 23-го року, з грудня місяця. Але я думаю, що це теж дуже великий і дуже серйозний крок в напрямку гендерної політики. Що ну ми говоримо зараз про політику держави? А є ще е, внутрішня політика людей самих. Наскільки жінки активними є, наскільки вони хочуть іти в політику? Що ми зараз спостерігаємо на ваш а, ну, на мій погляд, я вважаю, що ми маємо достатньо позитивну динаміку активізації жінок в Україні. Ми знаємо, що в Україні є 54% жінок. Вище у світу здобувають так само більше жінок, ніж чоловіків, адже це є великий потенціал. І Ми весь час говоримо про те, що Україна втрачає цей потенціал, коли ми отримуємо на рівні прийняття рішень 10 12 жінок. І сьогодні, як на мене, є дві позитивні такі дуже речі. Дослідження показали: це перше, що жінки розуміють, що вони... Їхнє представництво на рівні прийняття рішень е, такі є дуже важливим для України, і дуже багато жінок сьогодні займають досить активну позицію в партіях і в громадському житті. І так само, друге, це є те, що найважливіше що сьогодні суспільство е, є запит у суспільства на участь жінок у політиці. І останнє дослідження Національного демократичного інституту, де я є консультанткою, говорить про те, що суспільство головне для людей сьогодні це є позиція людини, це є фаховість, це є її громадська позиція, це є її. Врешті-решті освіта. А от такі питання, як стать чоловік це чи жінка, вже сьогодні не, не є особливо важливим для людей Для України чи для, для України? Ні, ми говоримо в даному випадку за Україну. І ми сьогодні бачимо результат цих виборів на сьогоднішній день. Це ми говоримо про політику. Якщо говорити не про політику, наскільки відкриті посади от високі для власне жінок. Бачимо, все таки чоловічий ну лідер перемагає я би... Ні, Я би сказала, що якщо ми, ми можемо говорити поки що про кількісну, так би мовити. Ознаку, але якщо говорити все відносно і говорити про те, як це виглядало 5 років тому, як виглядало 10 років тому, коли ну я пригадую, я не знаю, може це не в цій передачі, але всі це пам'ятають, цю знамениту фразу Азарова, коли йому задали в Європарламенті, йому задали питання, чому у вас немає ні одної жінки політики, ні? А він сказав: Ну, понімає работать міністра это очень тяжовий фізичний труд. Вот, когда ми навідемо порядок, от тогда ми пригласим женщин. і це була така історична фраза, де парламентарі взагалі не зрозуміли про що говорить наш прем'єр-міністр. Да? От ви, ви згадали прем'єр-міністра. Колишнього, так, так. так. І, із із того сумного періоду українського, і ну, ми зараз життєвий наш період. А тепер. Ми маємо вже нову владу сучасну, так яка себе позиціонує як європейська влада, і чуємо такі заяви, що можливо ви пам'ятаєте, що жінка це бренд України. Як ви ставитесь а, до цього? Чи це не садить ось ці всі потуги? Оці всі позитивну цю динамі... динаміку, закони, які приймаються, чи не садять такі висловлювання? Ну, звичайно, це є мінус з моєї точки зору до нашого сучасного політичного життя, до нашої сучасної ситуації. Але я думаю, що тут ще спрацьовують стереотипи. І ми побачимо, коли вже почне працювати Верховна Рада, і ми подивимося, наскільки на сьогоднішній день власне, ті сучасні політики дійсно є гендерно чутливі. Я думаю, що ем, ну вс... раз людина повинна, особливо державні службовці, вони повинні дуже виважено говорити на зовнішньому ринку, давати меседжі, які стосуються, власне, в тому числі і гендерної політики. Я сподіваюся, що таких це були просто висловлювання, але в політиці. Не повинно змінитися щось кардинально, тому що ті е, е, політики, які сьогодні прийшли вла у владу, вони всі декларують європейський вибір, вони всі декларують рівність справ і можливостей чоловіків і жінок, і можливо, це період часу і підвищення компетенцій, щоб вони могли на зовнішньому ринку трак трактувати Україну дійсно як європейську державу. Що говорити про жінку в політиці, яка вона скільки років? Чим вона займалася? Що вона може змінити? Чим цікавиться сфера її інтересів політиці? Так, так? якщо говорити сьогодні про жінку в політиці, це жінка, яка о, досягла віку 40-45 років, це жінка, яка відбулася професійно, це жінка, яка о, має родину. А це жінка, яка має небайдужу позицію, зокрема, в період революції першої і другої. А це жінки, які зрозуміли, що життя їхніх дітей залежить від їхньої позиції теж. І на ці позиції треба впливати. Чи сфери інтересів чоловіків і жінок в політиці вони відмінними є? Я би сказала, що так, вони є відмінні. Якщо ми будемо аналізувати ситуацію, Власне, в якій сфері більше працює чоловіків, а в якій сфері працює більше жінок, то ми побачимо, що такі сфери, як медицина, соціальна політика, освіта це є сфери гендерно десегреговані де в більшості працюють жінки. Тобто, хто більше знає проблему зсередини цих галузей, жінки, так? А сфера там великого бізнесу, сфера там промисловості вона більше якби чоловіча сфера, військова, там і так далі. Тому моє особисте переконання, що е, ми сьогодні страждаємо з того, що ми не маємо хороших реформ в соціальній політиці. Ми не маємо у нас є певні кроки, і я думаю, що за минулі п'ять років було дуже багато в цьому. Напрямку зроблено і в освіті, і в медицині, і в соціальній політиці. І мені здається, що це питання гендерної рівності у Верховної Раді, як я завжди казала, поки в нас не буде 30% там жінок, поти на поверхню і на серйозний рівень вирішення і реформ, і змін, і фінансування, врешті-решт, не вийдуть питання освіти, медицини і соціальної політики. Важко бути міністром жінкою, на вашу думку. От ми бачимо зараз Уляну Супрун, її протистояння з президентом. Ну, я думаю, що нелегко, звичайно, але фаховість цих жінок, зокрема, я входжу в робочу групу міжфранційного об'єднання рівні можливості, жінок-депутаток, і дуже часто буваю на зустрічах, на круглих столах, на засіданнях, де, які проводить Пані Климпуш Цинцадзе і уповноважена з гендерної політики. І я бачу, що ну жінки на рівні з чоловіками працюють. Просто вони несуть можливо більше навантаження, бо в Україні все таки жінка, а, яка має родину і сім'я для жінки, це є важливо. І коли ми говоримо сьогодні про гендерні питання гендерної політики, ми абсолютно не зменшуємо питання цінності сімейної, так? тому що українська жінка завжди буде мати сім'ю на першому плані. Знаєте, я колись казала на одному з круглих столів, я казала, що українська жінка настільки жертовна, яку посаду вона не займає. І ми говорили, я кажу, назвіть мені жінку, яка зробила величезну кар'єру в політиці або в бізнесі, а маючи сім'ю, але при цьому нехтувала своєю сім'єю. Такої просто немає. Ви сказали в Україні. Так. А у світі як? Сім'я і ну, сім'я теж на першому теж важлива якби, сфера. В сімейне життя це теж важливо сьогодні для чоловіка і для жінки, але там трошки інші стереотипні відносини. Там питання побуту, є питання рівне для чоловіка і для жінки. Наприклад, в Швеції, якщо жінка народила дитину сів сім'ї, народилася дитину, дитина, то згідно законодавства шведського три місяці в декретній відпустці має взяти другий член родини. Якщо другий член родини не бере ті три місяці догляду за дитиною, то е, ті три місяці не додаються тому, хто був з дитиною до року. Таким чином держава стимулює е, догляд за дитиною і тата, і мами. І сьогодні там е, перепрошую, якщо чоловік іде з коляскою, це рахується дуже нормальним, і коли він займається дитиною і. В такому суспільному туалеті буде каже або в ресторані, в чоловічому туалеті обов'язково буде пеленальний столик, що для нас ще є дивним, так? Тому мені здається, що сім'я, дитина виростаючи для неї важливо і тато, і увага, і тата, і мами. А в нас ще є стереотип такий. Знаєте, якщо все в порядку дитина виросла, то тато каже: о, то моя дитина, то я її. А якщо щось не то, ну, то ти його так виховала. А я був на роботі, да, там працював. І ну, робота це не є якби цей. Спосіб, де чоловік може закритися і сказати, я сьогодні заробляю гроші, а ти виховуєш дитину. Сьогодні життя е, так е, розпорядилося, що працювати мають всі. Ну головне, аби жінка мала це бажання, то звичайно що раніше Но... теж була е, така ситуація, що і жінка не мала бажання рухатись, звичайно, в громадську звичайно. діяльність і в політику. І... От зараз у нас з'явилася в Україні жінка-генерал, на вашу думку. О, це мене це мене дуже тішить. На вашу думку, жінка в армії, яку роль зараз вона відіграє і чи може вона конкурувати, так? Знаходити спільну мову і зробити так, аби її чули чоловіки. В армії. Я, я, думаю, я думаю, що слово конкурувати напевно. Мені не, не дуже би підійшло. Я думаю, що слово співпрацювати би більше підійшло. І коли був майдан, ніхто не ділив на жіноче чоловіче. Коли треба було їхати на схід, ніхто не ділив на жіноче чоловіче. І в результаті виявилося, що ті. На законотворчі нормативні процеси, які були учасники, АТО жінка вже не була учасницею. А то так, і це неправильно і несправедливо. Майдан Я змінив вважаю... ставлення до звичайно. жінки? звичайно. Я думаю, що майдан це було. І теперішня ситуація міняє відношення до жінки, і сьогодні ми вже все біль менше і менше бачимо людей, які державні службовці, і які займають ті чи інші посади, і вони все таки мислять стереотипно, що жінка має бути на кухні. Я ну. Принаймні за останні п'ять років я дуже мало бачила таких службовців, які б мали такі закорінені стереотипи. Знаєте. Як пробитися жінці власне в політику, в стати громадською активісткою, де їй шукати ресурси, аби навчитися, аби зрозуміти, як це працює, де знайти однодумців зараз в Україні? Ну я думаю, що сьогодні є достатньо програм і проєктів, зокрема, і в нашому центрі. Власне, і ми працюємо з жінками питань з питань лідерства, з питань підтримки підприємництва для жінок. І я вважаю, що тільки треба мати бажання. Якщо ви маєте бажання і маєте небайдуже відношення до того, що робиться в вашій країні, де живуть ваші діти, ви можете ну візьми і зроби, що називається. Знаєте, часом люди хочуть змін і хочуть щось досягнути. Але при цьому не хочуть зрушитися з місця. Е, вони говорять про те, що е, роби, треба робити. Але при цьому я завжди кажу: ви принаймні зробіть крок вперед. Хоч щось для цього зробіть. Знаєте, є така вправа, коли кажуть: напряжіться, станьте, напряжіться і підскочіть, але не відривайте ноги від землі. Але напряжіться і підскочте, але не відривайте ноги від землі. І коли люди це от напрягаються, тоді ти їм говориш підніміть ногу. Берзень. Тобто ми напрягаємося, але при цьому не дуже щось хочемо робити. Тому треба просто зробити. Для вас жінка-політик, приклад, це хто? Ой, в мене є багато. Я поважаю багато жінок. Політи, ну, звичайно, Мадлен Олбрайт це для мене жінка політики. Колись в нашому центрі була така ситуація, де. А коли ми для безробітних жінок робили вироби з бісеру, прикраси. І ми зробили ці жінки, зробили а, брошку. Ви знаєте, що Мадлен Олбрайт дуже любить великі брошки. І Ми спільно з нашими партнерами американською організацією Вінрок Інтернешнл, зробили. Вона була з візитом в Україні Мадлен Олбер Олбрайт. І ми послали брошку, і вона з тією брошкою ходила, і ми отримали листа. І для мене це було знаєте, дійсно. Цікаво людина, яка досягла всього, але вона пам'ятала про українську жінку, яка подарувала йому їй цю брошку, і вона прислала нам листа. Тобто, такі жінки, як би вони, які б вони посади не займали, вони бачать кожну людину е е е в Україні. Земна. Така жінка, це хто для вас? Ну, в Україні мені мене багато є таких, я навіть боюся всіх називати. Це жінки, які входять в міжпраційне об'єднання рівні можливості. Мені дуже імпонує Климпуш Цинцадзе, мені Катерина Левченко імпонує. А наша Оксана Юринець, врешті раз, вреш, вреш, Іра Подоляк. Я завжди проводжу приклади, коли я веду тренінги для жінок в політиці. Я завжди розказую про Оксану і про Іру, які колись виграли ті мажоритарні вибори. Свої. І це було дві жінки в Україні всього-навсього. А сьогодні ви знаєте, що сьогодні в одномандатному округах було обрано 199 депутатів до Верховної Ради і пройшло 27 жінок в одномандатному. А минулому році тоді пройшло дві. Це є різниця. Але на восьми округах. Але на вісьми кровах не пройшло. Не пройшла жод... жод... жодна, не пройшла жодна жодна. Не пройшла жодна. Не було жодної жінки. Але це великий крок порівняно з тим, що був п'ять років тому. Коли ми станемо, ну, наблизимося до європейських стандартів у гендерній рівності, коли ми наблизимося, коли ми дійсно зрозуміємо, що життя це не є репетиція і це не є чорновик. І ми сьогодні пишемо чистовик, який. Но якщо ми зробимо щось не то, буде дуже важко переписувати. І мені здається, що це одна з важливих таких речей, які треба знати. Не можна кивати на когось. Спочатку подивіться, що зробили ви, а потім вже будете бачити, як будуть інші. Це перше. І друге, це моє бажання, щоб ці ті люди, які дійсно представляють Україну і дійсно мають а Ті responsibility, вплив так, повинні мати відчуття державного мислення. розумієте? Тобто мусить бути державне, якщо ти представляєш державу, то ти не представляєш себе яко... Ми, ми вже давно завчили, я багато їжджу часом за кордон, і я розумію, що ну, коли я є за кордоном, я є Люба Максимович. Так? Але часом я все-таки є представниця України, і я розумію, що це таке. Розумієте, і а чому цього не розуміє депутат, який представляє дійсно державу, і він їде, і часом його поведінка викликає таке питання велике, да? І ти не розумієш, Боже, хто ж його вибрав? Чому він тут? Так, оце от для мене важливо. Так, це однаково і для жінок і для чоловіків. Звичайно, і ми рухаємо. Це стосується всіх. Дякую вам, це була Любов Максимович, голова громадської організації Центр жіночої перспективи. Говорили сьогодні. Ми про гендер в політиці. Взагалі говорили про активність жінок у громадянському суспільстві. Вона досить високою, і ми рухаємось до того, що має бути в нас в країні рівноправ'я. Дякую, це була Вікторія Сотник. Інформаційний вечір. Побачимось. Дякую вам.